Міністерство оборони спільно із МОЗ та Мінцифри відпрацьовують уже основні 5 напрямків удосконалення роботи ВЛК, зокрема запровадження електронної медичної системи, електронних черг, збільшення кількості комісій, цифровізація даних. Детальніше про цю всю історію ми зараз говоритимемо з Мирославом Отковичем, це воїн Збройних сил України. Мирослав, вітаю. Вітаю, слава Україні. Героям слава. Ви були травмовані, як то кажуть, на власній шкурі, якраз чудово відчули цю всю історію. Я, коли дивлюсь цей сюжет, коли читала ваші і побратимів посестер повідомлення, в мене був шок, тому що мені здавалося наївно, так, що якщо в нас була медична реформа і ми вже якось цивілізацію пішли в звичайних поліклініках, то в військових, навпаки, мало би бути ще все краще. А виходить, що залишилося все в бюрократії, залишилося все, як ще там 20, 30, 40 років тому. Ну, насправді, це реально треш. Ви бачили цих хлопців, які розповідають, вони зовсім не схожі на людей, які щось вигадують. Це бойові хлопці з пораненнями. А вони розповідають правду. Перед тим, як відкриваються медичні заклади, формується величезна черга жива з людей. Там записуються всі ці люди в зошит, в клітинку, на аркушах А4. Хтось сотий, хтось взагалі там 500-й в черзі. Моя черга там в кінцевому кабінеті була під 502-м номером. Тобто це так є. І сьогодні в Україні реформується українська армія, підтягується до стандартів НАТО, бойові частини і таке інше. Але чомусь забувають про тилову частину, про медичне забезпечення. До медиків, які працюють в зоні бойових дій, в червоній, в жовтій, стабілізаційних пунктах, які витягують з поля бою наших бійців, питань в принципі немає. Там іде повна самовіддача. А отут в системі тилового медичного забезпечення є певні питання. Бо дуже багато медиків в цій системі працюють вже десятиліттями, і вони звикли працювати в довоєнний період. І вони не можуть ментально перелаштуватися на те, що зараз з'явилися люди, які не будуть їсти ці їхні совкові щі і вимагають цих реформ. В нас є гідність, ми вимагаємо до себе не особливого ставлення, а ми вимагаємо просто людської поваги, коли в медичній системі в основі її є пацієнт, а не лікар, який тебе знецінює, каже, що твоя травма чи твоє поранення нічого не варте, і, в принципі, ти тут косиш, і ти повинен вже бути на фронті. Таке ставлення нагадує трошки цю російську риторику, що баби що наражають, ви тут косите, не хочете, не треба, прийдуть нові замість вас. А ми отут такі поважні медики зі стажем, нам тут мало платять, і вас тут всіх дуже багато, ми з вами не справляємося, тому ми до вас так ставимось. Ні, так бути не повинно, і цю систему потрібно і можна реформувати. І на прикладі конкретного закладу у Львові, у цього медичного закладу «Напстрака-2», ми спільно з волонтерами довели, що ситуацію можна змінювати. Довели, от ви сказали про волонтерів, так, довели. В нас є фото, де ви публікували, як виглядав навіть туалет, в який так страшно заходити. Ми зараз покажемо це фото, і знову ж таки я бачила, що саме волонтери якраз допомогли, щоб хоча б якось уже санвузли почали змінюватися. Так? Тобто, абсурдно, що вдалося зробити на цей момент? Абсурдна ситуація. Вперше моє прохання було проігнороване, коли я сказав, що є волонтери, ми можемо зайти на добровільних засадах, є ресурс допомогти. Сказали, що нам нічого не потрібно, у нас все є. Зараз ця ситуація змінилася під тиском громадськості і допустили волонтерів в цей медичний заклад ЗСУ. Туалет, який ми тільки що бачили, насправді він жахливий, не дотримується там ніяких санітарних норм. Зараз відкрили інший туалет в тому ж закладі, відремонтований, гарненький, чистенький, там навіть туалетний папір поставили, уявіть собі. І кажуть, що рідке мило. На милицях зайде туди? На візочку заїде туди? Ну, на візочку є питання. На милицях так. Але в чому іронія, що цей туалет стояв відремонтований довгий час, але в ньому не було дверей. І от коли ми привернули увагу до цього питання, то двері таки вставили. Я їх не бачив, але мені волонтери казали, що, можливо, вони навіть броньовані, ці двері. Знаєте, які були, такі вставили. І добре, що вставили. Ну, це хоч щось. Але, знову ж таки, я вас, вибачте, перепиняю так періодично. Це проблема конкретного львівського закладу, чи все ж таки це проблема системи?
Це проблема системи. Бо коли я написав цей допис, він отримав великий розголос, і мені почали писати зі всієї України приватні повідомлення люди, які стикнулися з такими аналогічними проблемами. Це і Івано-Франківськ, це і Житомир, і Полтава, і дуже великі проблеми в Києві, в київському госпіталі, де також буквально штурмом щоранку поранені беруть оці адміністрацію, ну, точніше, реєстратуру, де потрібно зареєструватися до лікарів. І цей процес, він налагоджений таким чином, точніше, не налагоджений, що неможливо дотримуватися будь-яких часових рамок, бо немає електронної черги, немає електронного документу обігу. Один з хлопців, який стояв зі мною в черзі, він сказав, що вже 2 місяці проходить ВЛК і 21 день стоїть в черзі. Той час, як ви чули, що на ці потреби передбачено там 2 тижні. І виходить оця тяганина з військовою частиною, з госпіталем, з поліклінікою. Людина, яка повинна після поранення найбільш продуктивний час відновлюватися в важкому фізичному стані, опиняється в цьому темному, сірому, затхлому лабіринті медичних закладів ЗСУ, де ніхто на неї не звертає уваги. І тому ми у Львові зробили таким чином, що у цій поліклініці, де я був, зайшли волонтери, і там з'явилася вода безкоштовна, там з'явилася можливість отримати психологічну допомогу, там з'явилася медична служба, яка вимірює тиск у разі потреби, бо дуже багато бійців після наркозу загального чи спинального в них стрибає тиск. Тобто є ці елементарні речі. І головне, запрацював ліфт. Тому що коли я там був, ліфт не працював. Тепер він працює і дбають про те, щоб хлопці без кінцівок не ходили по сходах пішки. І знову ж таки, окрім того, що ви стояти в усій цій черзі, бійцям ще потрібно поїздити по країні, тому що військова частина може бути в одному місці, ВЛК в іншому населеному пункті, а по суті відновлюватися ти мав би взагалі вдома. Тобто дають же ж відпустку також, щоб вдома відновлюватися. Знову ж таки, це проблема того, що немає оцього електронного документу обігу, що кожен ти обов'язково маєш сам їхати і забирати оці всі папірці? Так. Якщо б цей документообіг був, цього б робити було не потрібно. Зараз на рівні Міністерства цифрової інформації Фьодоров займається цим питанням, він це задекларував. І на рівні Міністерства оборони, Міністерства охорони здоров'я зараз є сигнали про те, що будуть вирішувати це питання. Знаєте, є розуміння того, що коли конструктивно підходити до вирішення проблеми, коли не говорити, що там зрада і все, реагує влада, вона, ну, поки що притомні чиновники, і вони на це відреагували. І це приємно. Головне, щоб зараз цей процес не застряг на півдороги. Я бачила інтерв'ю з Масінаємом, який також підіймає ці питання, також створюється там організація для того, щоб якось, скажімо так, пушити цей весь процес. Але в мене інше питання. Чому саме зараз вилізла ця проблема? У нас майже рік повномасштабного вторгнення, а з 2014 року в нас війна триває. Чому тільки зараз? Чому ми не реформовували медичну систему? На вашу думку? Ну, зараз вона виникла, тому що я пішов в госпіталь, написав пост. Ну, так тобто банально. Ви не злякалися так, сказати вголос? Не злякався, ну і, можливо, там якась ця... Мене підтримали там мої товариші, які перепостили це, і воно набуло цього розголосу. Я не знав раніше, я десь чув відголос. Бо, розумієте, коли активні бойові дії, особливо на початку війни, ти не можеш розпорошуватися на вирішення всіх питань. Я побачив, куди я потрапив і на це відреагував. Але мене цікавить, що робили відповідні чиновники. Вони не могли не знати цих питань і проблем. От я написав, тут же відреагував офіс омбудсмана Уповноваженого з прав людини Верховної Ради. Я їм дуже дякую. Вони регіональних представників прислали. Прийшли люди, зафіксували, підтвердили мої слова. Бо одна справа – мої слова – це мої слова. А інша справа – підтверджений висновок офіційного омбудсмана. І це дало поштовх для подальших юридичних дій. І мені здається, що цей процес потрібно рухати. Він має мати 2 напрямки. Один – стратегічний – запровадження в цифру цих всіх процесів документообігу, а інший – негайна оперативна допомога тим медичним закладам,
де бійці перебувають в неналежних умовах і порушуються їхні права. Тому волонтери в всіх містах мали би сміливо заходити в адміністрацію цих закладів, і ці адміністрації не мають права їм відмовляти допомогти бійцям, якщо там не все гаразд. Ну, ви самі розумієте, що дуже часто щодо цивільних волонтерів звучить аргумент, що все ж таки це військовий госпіталь, війна, питання безпеки і так далі, і не завжди це можливо. Це вирішується списки, перевірка, день-два, і ці люди повинні заходити і працювати. Ніхто не говорить, що нахрапом з вулиці. Перевірте. Як з вашого досвіду, знову ж таки, бійцю, який зараз стоїть, чекають ці всі кілометрові черги, як найкраще поступати в ситуації, коли дійсно от хочеться зрушити глибу з мертвого місця? Що йому найкраще робити, в якій послідовності? Ну, я би радив звернути свою увагу на громадські організації, які цим займаються, які зараз створюються. Радив би звернути увагу на офіс омбудсмана, Уповноваженого з прав людини Верховної Ради. Як виявилось, на моєму прикладі вони досить ефективні. Вони беруть і працюють, і чесно роблять свою роботу. Тут багато не треба, просто чесно зробити свою роботу. Вони її роблять. Ну і звертатися до засобів масової інформації. Бо, як показує практика, це працює. Суспільство, рівень поваги до воїнів ЗСУ в суспільстві достатньо великий, щоб оці от такі тригери, які піднімаються в засоби масової інформації, викликали широкий резонанс. І відповідним чином влада не має варіантів, як реагувати. Але знову ж таки, це потрібно робити конструктивно. Мова не йде про якісь там пікети там, чи таке інше. Ми повинні розуміти, що в нас відбувається війна, і ця ціна цієї війни, що певні політичні і громадянські права є частково обмежені. Звісно, наступний день після закінчення війни це все має бути повернуто в повному обсязі, громадянське суспільство має працювати на повні оберти, але зараз, під час війни, працює тільки конструктив. Як можна допомогти? І я знаю, що і вашому підрозділу потрібна допомога. Розкажіть про це, як можемо допомогти? Так, я боєць 130-го батальйону територіальної оборони Києва. В нас є різні підрозділи всередині батальйону. Зокрема, зараз є потреба зібрати кошти на автівки, ремонт автівок для мінометної батареї. Це дуже важлива функціональна частина нашого батальйону. Тобто це люди, які прикривають штурмовиків, люди, які відсікають ворожі напади, нищать розрахунки орків в їхньому там неглибокому тилу, але там на 2-3 кілометри в глибину. Тобто мінометка – це та маленька артилерія, яка вирішує хід багатьох локальних сутичок. І от ці міномети, вони дуже важкі, і без машин з цими мінометами не походиш. 120-й міномет, до прикладу, разом з БК може важити декілька сотень кілограм. Відповідно, зараз от ми збираємо на ремонт автівок для мінометної батареї нашої. Ми маємо QR-код цього збору, ми його зараз покажемо. Так, от за цим QR-кодом ви можете допомогти підрозділу Мирослава саме на збір автівок, які їм необхідні. Давайте долучатися. І те, про що ми говорили, так, військово-лікарські комісії, знову ж таки, якщо ви військовослужбовець чи військовослужбовець, які стикаються з отакими порушеннями, не бійтеся піднімати ці питання, тому що дійсно це необхідно. Ми, як сказав Мирослав, в плані там озброєнь, в плані стратегії, тактики і так далі, ми тягнемося до натівських стандартів. Мені здається, що в деякі моменти ми навіть їх перевершуємо, враховуючи наших воїнів. Але от в плані дійсно такого ставлення, тому що це перш за все ставлення людське, це перш за все ставлення до людини показує, оце от вистоювання на морозі, на милицях, в чергах до лікаря, який прийме, не прийме тебе, видадуть, не видадуть талончик, тому що там обмежений графік роботи, це перш за все також людське ставлення. Піднімати це питання, тому що знову ж таки, тільки от давлячи, тільки пушачи цю всю історію, можна дійсно її змінити, її змінювати необхідно. І чекаємо знову ж таки на реакцію вже державних структур, анонсували вони її, дуже сподіваюся, що вона буде. Ну, дякую, що піднімаєте ці питання. Так, будь-який соціальний психолог вам скаже, що якщо задавнювати такі процеси, не звертати на них увагу, буде дуже потужний негативний фідбек від тої ситуації, коли зневажають права військових. Це люди, які повертаються на передову після госпіталю.
і вони повинні з якими думками йти знову воювати за цю державу. Плюс після перемоги вони будуть адаптовуватися в цивільному житті, і ті завдані травми, ця несправедливість буде грати не на користь стабільності в державі. Про це потрібно думати вже зараз і тепер. Абсолютно. Дякую вам за розмову, дякую вам за те, що робите. Дякую. Мирослав Воткович, військовослужбовець, воїн ЗСУ, і з нами був сьогодні в гостях про ситуацію, яку ми маємо з військово-лікарськими комісіями. Ще раз кажу, якщо ви буваєте в таких ситуаціях, є в таких ситуаціях, то обов'язково піднімайте ці питання.